Вітаю всіх глядачів. Нарешті дотягнувся додому. Була запланована приблизно на сьогодні-завтра, ну я так планував, відеоконференцію з сім'єю Бубенчиків для того, щоб з'ясувати, що саме відбувається. Но ви всі знаєте, що все закінчилося набагато раніше, набагато більш швидко, ніж хто б сподівався, це включно мене. Я хочу надати свої пропозиції відносно ситуації, яка склалася. Вона неприємна, але не критична, повторю. І пояснити деякі речі, дещо можу пояснити окремим якимось персонажам, які захопилися ідеєю розділитися на два табори і йти одне проти одного. Це абсолютно дитяча поведінка, абсолютно дитяча ідея, на мою думку. Що я пропоную? І що я намагаюся пояснити? Люди повинні зрозуміти, що у мене немає ніяких там ворожих відчуттів, наприклад, до Івана Бубенчика або до членів його сім'ї, або найближчих помічників. Проблема просто в тому, що я, маючи свій стандарт етичності поведінки політика, це стандарт не низький, це стандарт високий, до котрого я звик в Сполучених Штатах Америки, бачу деякі дії, які я вважаю неетичними. І в розмові з паном Іваном Бубенчиком я для себе з'ясував, що він це вважає абсолютно нормальним. Тому пропозиції, які від багатьох людей я бачу, чую, про те, щоб виходити з паном Іваном Бубенчиком в якийсь сумісний етер, я не дуже розумію, для чого це потрібно. Це не шоу, це не якесь з'ясовування відносин. Мені абсолютно все зрозуміло. Що мені було незрозуміло, або що я думав, що може неправильно зрозумів, я у Івана перепитував, і він мені поясняв. Його позиція мені абсолютно зрозуміла. Те, до чого звик я, не дозволяє мені з цим погодитися. Тому це не конфлікт якийсь двох людей, це не якісь розборки, до яких багато людей звикли, да? І всі починають ділитися на два табори і вишукувати компромат одне на одного. Ні, я цим займатися не збираюсь. І я хочу дати свої пропозиції з приводу того, як я це бачу, і, на мою думку, як цю проблему треба вирішити. Як я неодноразово зауважував, перший національний український конгрес закінчив свою роботу в день, коли конгресмени, поздоровляючи одне одного, обмінюючись інформацією, плануючи свою подальшу діяльність, роз'їхалися з міста Праги після того, як конгрес, відбулася церемонія закриття і конгрес було закрито. Як би там не було, але абсолютно більшість конгресменів вважає за потрібне продовжувати залишатися активними в політичному процесах України, в розбудові саме того суспільства, про котре ми всі практично безвиключно, незважаючи на різницю між нами в деяких поглядах, мріємо. Я вважаю, на мою думку, як спікера, як громадянина, як діаспорянина, як українського націоналіста, на мою думку, Конгрес несе відповідальність перед народом України за рішення, які там були прийняті під час роботи Конгресу. Цю відповідальність несуть абсолютно всі без виключення конгресмени. Абсолютно всі без виключення. Ми можемо, можливо, виключити з цього листа конгресменів
лише, я думаю, на мою думку, двох людей, які, як то кажуть, відреклися від Конгресу, які оголосили, що це все було якась, я не знаю, постанова, спектакль, які облили брудом Конгрес і конгресменів і, ну, намагаючись облити брудом мене. Ми знаємо прізвище цих людей. Може, цих двох людей треба виключити, а може, вони мають право, як, бо на них теж лежить відповідальність, вони теж піднімали свої українські паспорти і голосували. Може, їх теж треба залучити до того, що я буду пропонувати. Що я пропоную? Ідея Конгресу виникла з мого вивчення історії боротьби Української повстанської армії, з історії політичної діяльності ОУН, Організації українських націоналістів, також з історії Сполучених Штатів Америки. І я пропоную Конгрес, Перший національний український конгрес, який офіційно завершив свою роботу декілька місяців тому. Конгресмени, вони нікуди не ділися, вони існують. Слава Богу, всі живі, з усіма все нормально, абсолютно. І ці конгресмени, включно мене, несуть відповідальність за те, яке рішення було прийнято під час цього конгресу. Якщо конгрес помилився, і кандидатура Івана Бубенчика, який наголошує на сьогоднішній день і на цей момент, він є офіційним, єдиним народним кандидатом від Першого національного українського конгресу. Якщо конгрес помилився і цю помилку треба виправити, то для цього, на мою думку, треба скликати спеціальну комісію, яка складається з конгресменів. Такі думки озвучували деякі з людей, які мені теж писали, але я прийшов до такої думки теж дещо раніше. Це повинна бути спеціальна комісія, саме за таким прикладом, як це робиться в Сполучених Штатах Америки, в Конгресі Сполучених Штатів Америки. Я вважаю, що повинно бути приблизно від 8 до 10 членів такої комісії. Членів комісії повинні обирати конгресмени серед себе голосуванням відкритим, поіменним, якщо треба, я не знаю. Це вже конгресмени, я вважаю, повинні це проміркувати. Для того, щоб це все зробити, я думаю, що для початку треба створити закриту групу, в яку треба долучити абсолютно всіх конгресменів. Абсолютно всіх, незважаючи на хто прихильник Ташбаєва, в цій ситуації, хто прихильник Бубенчика, хто прихильник обох, або, може, комусь не подобаються обидва. Всі конгресменів, цю справжню групу, а не в те, що робила Тетяна Дашкевич, коли вона намагалася селективно обрати людей, які, ну, якби проти Ташбаєва чи щось таке. В цю групу треба об'єднати всіх конгресменів. Я пам'ятаю, що було їх 142 у день, коли була якби найбільша кількість людей в залі. Конгресмени повинні між собою обрати групу 8, 10 або 12 людей. Це число не повинно бути нечетним, воно повинно бути ділитися на 2. Для чого це робиться, я зараз поясню. В цю групу є два варіанти, як цю групу обрати, за якою знакою. Або в цю групу треба набрати людей абсолютно індиферентних. Тобто тих, кого не можна назвати фаном Бубенчика, фаном Ташбаєва, людей абсолютно розсудливих і нейтральних. Можна зробити так, а можна зробити по-іншому, так як це працює, наприклад, в американському конгресі, працює досить ефективно. Можна набрати групу, яка розподіляється на повністю 50 на 50. Тобто, якщо це 12 людей, то 6 таких конгресменів повинні бути, ну, скажімо так, серйозними критиками Ташбаєва і прихильниками Бубенчика, і інші 6 повинні бути навпаки. Ці люди повинні заготовити
питання. Питання не якісь сторонні, а питання, які відносяться саме до того, до тої ситуації, яка склалася. Ця комісія повинна бути комісією етики Конгресу. Хто не знає, в Сполучених Штатах Америки існує цілий офіс, цілий державний підрозділ, який називається Офісом етики. І, наприклад, у нас був нещодавно випадок, відносно нещодавно, може півроку вже пройшло, коли жінка одного з американських чиновників полетіла державним літаком, або президентським, або якийсь там навколо президентського, полетіла, і її не повинно було бути на цьому літаку. Тому що її чоловік, здається, вони летіли перевіряти Форт Нокс, там, де зберігається золотий запас Сполучених Штатів Америки. Це також є туристичний атракціон, хто цього не знає. Можна піти і подивитися на це золото. І вона полетіла туди разом з своїм чоловіком і запустила потім з трапа цього літаку державного щось в Інстаграм. Все закінчилося скандалом, і цей чиновник більше не державний чиновник. Я пропоную скликати саме таку комісію. Комісія повинна заслухати нас обох. Комісія повинна заслухати мене, і комісія повинна заслухати Івана Бубенчика. Кожен член комісії повинен приготувати мінімум 2 запитання, максимум, я думаю, 3, щоб не перетворювати це в балаган. Люди повинні проміркувати свої запитання, також проміркувати запасні запитання, якщо в кого будуть точно такі ж, або між собою якось з'ясувати, хто які запитання буде ставити, і це приготувати. Я вважаю, що засідання такої комісії Першого національного українського конгресу треба, звісно, провести в Україні, треба знайти приміщення, треба приготувати апаратуру, тому що відвідати і стати на очі перед цією комісією я фізично зараз не маю такої можливості. Але я готовий вийти по скайпу, якщо треба. Тобто для цього треба забезпечити трошки технічно, поставити там великий екран якийсь і відповідати на всі запитання членів такої комісії. Комісія повинна з'ясувати, чи мої претензії до першого, до народного кандидата від першого національного українського конгресу є обґрунтовані. І чи є також обґрунтованою і задовільною реакція або поведінка такого кандидата. Після закінчення цих слухань, я вважаю, комісія повинна дати інформацію всім конгресменам, і конгресмени, не скликаючи наступного ще конгресу, і не скликаючи, якби, я не знаю, другу частину першого національного українського конгресу, конгресмени відкрито, в електронному вигляді, я думаю, повинні проголосувати за те, щоб прийняти ті обвинувачення, чи як це сказати, чи претензії, які я якби пред'являю єдиному народному кандидату від першого національного українського конгресу. Я вважаю, що конгресмени несуть відповідальність за всі рішення, і люди, які почали використовувати брехню, я не знаю чому, деякі люди, повторюю, звання конгресмен не є довідкою про порядність, щоб всі все розуміли. В тому і була демократизація і демократичність Конгресу, що в ньому могли приймати участь практично абсолютно представники будь-якого прошарку населення України. І не всі ці представники можуть бути там кришталево чесними або порядними людьми. Це треба розуміти, і це абсолютно нормально. Деякі з конгресменів почали розказувати про те, що Ташбаєв когось зняв, що Ташбаєв поправ рішення конгресу або конгресменів. Ташбаєв, архітектор цього конгресу, який сам створив це і намагався навчити принципам демократії, прямої народної демократії інших людей, таке ніколи не може зробити. Бо тоді він вже не Ташбаєв, а вже не зрозуміло хто.
Я не відміняю і не маю повноважень відмінити рішення Українського національного конгресу. Ми будуємо і оголошуємо конгрес здоровою альтернативою продажній Верховній Раді. Це в Верховній Раді може прийти якийсь олігарх, якийсь займає там пост президента, або він займає пост там голови найбільшої партії в парламенті, і диктувати свої умови. Я диктувати свої умови не можу. Я можу лише казати правду і розказувати про світ, як його бачу своїми очами. Тепер я хочу дещо теж пояснити деяким конгресменам. Наприклад, Наталя Мобіло розвернула зараз дуже велику діяльність по, я так розумію, викриттю тому, яка непорядна людина є Ташбаєв. Тому що деякі люди, якимсь чином, я не знаю, від чого це відбувається, вони придумують в своїй свідомості ідею фікс, вони повністю на неї фіксуються, повністю починають в неї вірити і вже будують на цій ідеї фікс якісь фантасмагоричні абсолютно сценарії. І в цих сценаріях люди, які не є брехунами і не є якимись, ну, непорядними людьми, стають брехунами і непорядними людьми. Саме такий процес відбувся у свідомості пані Наталі Мобіло з Швеції. Я хочу і пояснити. І хочу пояснити всім іншим. Бо пані Наталя почала з того, що вона колись мені написала в приват і спитала, яка реакція Конгресу Сполучених Штатів на нашу заяву на нашому Конгресі, де було, якщо ви пам'ятаєте, звернення до 115-го Конгресу Сполучених Штатів та урядів парламентів всіх розвинутих демократичних країн. Мене це питання здивувало, і я не пам'ятаю, можливо, якось жартівливо, якось там з якимсь стьобом я відповів. Пані Наталя зробила з цього свої висновки, і вона вирішила, що Ташбаєв, і зараз вона про це каже, Ташбаєв всіх обрехав. Я не розумію, чому пані Наталя може взагалі робити такі висновки, тому що вона не є автором, який складав текст, вона не є автором ідеї такого звернення до 115-го Конгресу Сполучених Штатів Америки. Я навіть впевнений, що до того, як вона почула, що він 115-й, вона навіть не знала, що він 115-й. Так ось в чому проблема. Пані Наталя Мобіло не розуміє, і я не можу їй пояснити, і тому я прошу когось з вас допомогти мені і пояснити цій людині, що звернення до Американського Конгресу або до будь-яких ще урядів не відбувається у вигляді, до котрого привчили совків. Бо цих совків я бачив в Вашингтоні у вигляді українських делегацій, які як ходоки до Леніна приїжджали туди, з такими величезними пергаментами, я по-іншому це назвати не можу, і тицяли ці пергаменти з такими величезними печатками громадських або державних організацій під нос американським конгресменам. Ця практика не прийнята. Може, так було нормально в 17 сторіччі. Но зараз така практика не прийнята. І це звернення, повторюю, відкрите звернення до урядів розвинутих країн було і відбулось під час Конгресу. Не треба для цього щось роздруковувати і нести в якийсь Конгрес і отримувати якусь мокру радянську гербову печатку. І пані Наталя Мобіло ніяк це не може зрозуміти. Вона не може зрозуміти, для чого було зроблено це звернення. А це звернення нагадало урядам розвинутих країн, як була залишена на призволяще Україна під час боротьби славетних УПА та ОУН. І це звернення зроблено саме для того, що коли уряди цих розвинутих країн отримують якісь претензії від корупційного українського уряду, який може оголосити нас, наприклад, терористичну організацію, або що їм заманеться, то тоді спеціалісти цих урядів, які є радниками, які є аналітиками, які рекомендують політикам американським та інших країн, як реагувати на те чи інше явище, вони підуть і вивчуть матеріали Конгресу.
І вони побачать це звернення. І вони його проаналізують, і вони скажуть, ні, ці люди повстали на боротьбу з злочинцями, з брехунами та з крадунами. Ось для чого було зроблено це звернення. І воно робиться саме в такому вигляді. Ніхто не бігає, не вдягає валінки, не сідає в тіплушку і не їде в Пітер до Леніна. І я не можу пані Наталі Мобіло, яка мешкає в Швеції, ніяк це, ну, не можу це пояснити. І ця пані вирішила, що це я обрехав, що насправді нікому не, ну, ніякого звернення не було. Вона не розуміє, що звернення було навіть не від Ташбаєва Рустама, а від цього конгресу. Першого національного українського конгресу. І вона щось там каже, що вона його роздрукувала і послала якомусь швейцарському уряду, чи щось таке. Я просто в шоці. Просто в шоці, до чого людина може дійти. І ця людина вирішила, що Ташбаєв, тому що він не зробив по-совєтськи, є брехуном та зрадником. І зараз пані Мобіло, яка була однією з вірних прихильників руху, ідеї Конгресу, гарячо підтримувала, приймала участь. Здається, якщо не помиляюсь, навіть чашку мені Швеції привезли і подарували. І цю чашку, на жаль, вона впала на пол і хотіли цю чашку викинути. І я сказав, ні, в жодному разі її не викидуйте, це подарунок від наших патріотів Швеції. Ну, це не повага, я не можу її викинути. Там трошки відбилося, але вона нормальна, і її користуватися... Ну, може, не можна, але вона буде стояти там, пані Мобіло, незважаючи на те, якими паскудними словами ви на мене зараз кажете. Бо я поважаю вас вчинок, і я вас, мабуть, вірю більше, ніж ви сама в себе. Не зациклюйтесь на якісь ідеї фікс, не придумуйте якісь алгоритми, які, на вашу думку, повинні бути правильними. Не забувайте, звідки ви. Не забувайте, що ваша свідомість отруєна радянською окупацією за багато десятиріч. З вас робили ідіотів. І ця праця була недаремною. Я теж був таким же самим ідіотом. І я теж колись поїхав в Америку і циркав тут скрізь зуби і казав, які вони тупі і які ми розумні. Но потім прийшов час і розставив все на свої місця. Тому я вас дуже прошу, не поспішайте кидатися в якийсь табір, бо цей табір може бути табором непорядних людей. А ви лише на якоїсь емоційній складовій зробили свій вибір. Не будьте, будь ласка, Тарасом Чорноволом. Про що ще я хотів пояснити? Я думаю, що я вже вам пояснив, що не попирав я нічих рішень, як це собі дозволяють сказати люди, брехливі люди, на жаль, в оточенні Івана Бубенчика. І якщо в мене є проблеми з Іваном Бубенчиком, то це проблеми, насамперед, етичного характеру, а не якогось приватного чи особистого. І я не розумію, яким чином можна бути частиною руху, або за допомогою руху, наприклад, робити свою політичну кар'єру, і при цьому, я вважаю це подвійними стандартами, при цьому якось виправдовувати дії людей, які роблять негарні дії. Брехню, інтриги, маніпуляції, підбурення. І прямий процес саботажу. Це все є прописано в кодексі честі Української національної армії. І цей кодекс честі є не обов'язковим для виконання, но рекомендованим для виконання будь-яких учасників руху. Тому що цю країну погубила брехня. Цю країну погубила брехня. Як я можу вірити деяким членам свободи, коли вони публікують на Фейсбуці, наприклад, інформацію такого складу. Вони пишуть, що Трамп оголосив себе націоналістом нещодавно. І тепер це означає, що він підтримує і там називається Кошулінський, здається. Ви ж розумієте, що це є неправда, це є брехня.
Трамп прізвище Кошулінського не називав, тому що він не знає, хто такий Кошулінський. Трамп навіть не знає про існування ВО «Свобода». Це неправда. Так не можна робити. Я вважаю, що це ті ж самі московські методи. І якщо ми будемо вважати московські методи, методи брехні, саме брехливої нації у світі, нормальними або корисними для застосування, то що ми побудуємо? Імперію брехні? Тому нехай свободовці мене вибачать. Но якщо свобода це дозволяє, то я вважаю, свобода руйнує сама себе. І моя позиція, яка є шоковою для багатьох членів руху, яка є, скажімо так, стратегічно або тактично може якоюсь неправильною, дуже незручною, стільки же подумати, скільки зусиль було витрачено, да? Скільки людей зробило кожний свою справу, який відомий став Іван Бубенчик на даний момент. Пів України розмовляє про це. І зробити те, що я зробив, багатьом людям це може здаватися за їхнім лексиконом невигідно. Но ми не шукаємо вигідно. Ми шукаємо правильно. Ми повинні робити правильно. І якщо ти не відповідаєш високим стандартам, то ти їм не відповідаєш. Якщо ти толеруєш брехню, маніпуляції, якісь інтриги закулісні навколо себе, то це руйнує всю ідею. А в нас немає. Може, за гроші олігархів може вийти в президенти. Може, за гроші олігархів можна там пограбувати країну деякий час у складі якоїсь партії, я маю на увазі. Ну, у нас немає таких ресурсів і у нас немає таких цілей. Ми хочемо гідного життя українцям. Це життя, довіртесь моєму життєвому досвіду. Я подорожував по всьому світу. Це життя гідне буває тільки у людей чесного суспільства. Україну поринуло в злидні, політичне жебракування та гуманітарну катастрофу саме пристосування до брехні, саме співпраця з брехнею, співіснування поруч з брехнею. Якщо ми позбавимося брехні, Україна розквітне. Тому я зробив те, що я зробив. Прикладом для моєї поведінки, хоч, знаєте, коли мене били в тому лісі, коли вони мене душили, вони ще на ухо мені шепотіли з ненавистю. Ніякий Маккейн тебе не знає. Ось що їх турбувало дуже сильно. Тих катів силових органів України. Ось що їх дуже сильно турбувало. Розумієте? Вони в злості цієї мені шепотіли. Ніхто тебе, ти ніхто, тебе Маккейн ніякий не знає. Но Маккейн мене знав. І я знав Маккейна. Ще при житті Маккейна я почав знімати відеоролик, який я ніяк не можу закінчити. Мені треба сісти його закінчити тепер, після того, як життя цієї людини обірвалося. І я бачив дуже різних оцінок ще при житті сенатора Маккейна. Багато американців дуже негативно про нього висловлювалося. Казали про те, що він зрадив Америку, коли був в полоні у В'єтнамі. Багато різних оцінок було. Но коли він помер? Коли я їхав по хайвеям Сполучених Штатів Америки, на кожному білборді, на кожному інформаційному табло, де пишеться інформація по дорогам, по їх стану, там ще по чомусь, було написано «Country first» в лапках. Це була сентенція сенатора Маккейна. Він казав «Країна на першому місці, країна понад усе». І далі було написано «Rest in peace, сенатор Маккейн». Відпочивай з миром. Всі його вороги з Демократичної партії, всі його друзі з Республіканської партії, всі як один після його смерті сказали – ця людина була совістю партії, совістю Конгресу і в деякі моменти навіть совістю нації. Коли всі робили як політкоректно або зручно, сенатор Маккейн робив як правильно. Це є мій
приклад по всьому моєму життю. Я буду робити саме так, як цей приклад, цей герой своїм прикладом мене навчив. І я вам рекомендую цьому вчитися, і тоді ми побудуємо велику країну. Я сподіваюся, мої пропозиції досі зрозумілі. Часу, я вважаю, на це довго витрачати абсолютно не треба. Не треба давати можливість людям, які є нещирими, брехливими, невідповідаючими високим стандартам Національно-Українського конгресу, щоб вони могли виробити якусь тактику запобігання того, що повинно називатися розплата. Я маю на увазі саме нещирих людей в оточенні Івана Бубенчика. Івана Бубенчика можна винити лише в тому, що він це толерує, а я це не толерую. І пропоную всім іншим мати нульову толерантність до такого. Я буду перебувати вдома, я буду нарешті відпочивати після 6 тижнів фактично без вихідних роботи, наступних як мінімум 10 днів. Я буду вдома, тут в Аризоні, в штаті сенатора Маккейна. Я буду відкритий до пропозицій відповісти на запитання такої комісії конгресменів, якщо її буде створено, сформовано. Вибачте, тут же без мене. Я можу допомогти організувати другий національний український конгрес, але цю комісію, зрозуміло, повинно бути створено абсолютно без моєї або Івана Бубенчика участі. Я чекаю на пропозиції, готовий відповісти на запитання, і комісія та конгрес повинні винести своє рішення і вирішити, що ми робимо далі. Дякую за увагу. Бажаю вам гарного дня. Дуже прошу тих людей, які не забувають підтримувати мою позицію в цій ситуації. Я вас дуже прошу. Якщо люди, яких я вважаю нечесними, є такими, яких я вважаю етично не відповідаючими цьому рівню, ці люди проявлять себе насамперед тим, що вони опустяться до принижень, до обзивань, до того, щоб втягувати в цю справу якісь сімейні відносини, якусь особисте життя людей, яке вони не мають права туди лізти або судити. Прошу не плутати це з тим, що коли ми кажемо про членів сім'ї Івана Бубенчика, це зовсім інша категорія, бо Іван Бубенчик є єдиним народним кандидатом в президенти. І тому так, його життя і життя або діяльність членів його сім'ї повинна бути під мікроскопом суспільства. Це нормально. Но коли на вас будуть казати погані речі, ті люди, у яких етична планка дуже низька, і ви розумієте, про кого я маю зараз на увазі, я вас дуже прошу, не ганьбіть рух, не ганьбіть себе, не ганьбіть справжню культуру українського націоналіста, не ганьбіть культуру легіонера УНА або конгресмена. Не опускайтесь до їх рівня. Залишайтеся на своєму високому рівні. Якщо вони вас будуть принижувати і обзивати, не робіть те ж саме. Інакше ви будете грати за їхніми правилами. Не робіть цього. Ми є воїнами світла. Ми повинні перемогти. Робіть все для цієї перемоги. Ще раз дякую за увагу, бажаю вам гарного дня, і на цьому в мене все.